державного майна опублікував перелік об'єктів груп В і Г, тобто це, ну, умовно кажучи, крупні об'єкти, які підлягають продажу у 2016 році. Ми це обов'язково повинні робити для того, щоб дати орієнтир, які, власне, об'єкти стоять у наших планах. Але, звісно, не треба казати, що це вже є оголошення конкурсу чи аукціону. Це, якби, орієнтовний перелік, яким ми надаємо орієнтир для покупців, для журналістів, для громадськості. Окремо буде ще розроблено план-графік виставлення об'єктів на приватизацію, де буде чітко вказано, коли саме об'єкт буде оголошуватися до продажу. За попередніми даними, Хмельницький обленерго буде десь виставлятися, напевно, що в червні. Хочу ще наголосити на тому, що обов'язково умови продажу цього підприємства буде затверджувати Кабінет Міністрів.